Латеральний доступ при патології ротаторно-мозжити плеча, при патології плечового суглоба проводиться наступним чином. Головка плечової кістки дуже добре пальпується таким доступом. Далі. Край лопатки пальпуємо, визначаємо відросток лопатки, обробляємо місце ін'єкції в проекції головки плечової кістки. Так само голка вводиться перпендикулярно під відросток. Місце ін'єкції так само обробляється розчином антисептика. Ін'єкція закінчена.